Слава Україні! Героям слава! Впродовж нашої акції у нас працює одна палатка, в яку ми збираємо кошти саме для наших військовослужбовців, які захищають наш спокій. Нещодавно відправлено виноградівцями за допомогою підприємців, за допомогою сільських громад 6 тонн вантажу – це продукти харчування. Нащо стали на папері сумними рядами? Це край, де я родилась і живу.